Загрозливе сусідство. З боку Чернігівської області до нас суне африканська чума свиней. Виявили таку також у Київській та Житомирській областях. Смертельне захворювання для тварин і велика проблема для бюджетного кошика. За умову потрапляння вірусу до фермерських підприємств, а це веде до безумовного знищення всього поголів'я, держава має відшкодувати власникові господарства завдані збитки. Відтак на Сумщині піднімають по тривозі всі дотичні служби на боротьбу зі свинячою недугою. Бо минулого тижня в урочищі Тарасівка, це Глухівський район, знайшли двох диких кабанів, які померли від вірусу. Були визначені зони нагляду. Зони нагляду визначаються до 150 кілометрів. У нас зони нагляду війшли рішенням комісії при обласної державної адміністрації. Глуховський, Путівський, Конотопський, Буринський райони, а також Середонобуда, Ямполь і Шосте. Нагадаємо, це другий випадок африканської чуми свиней за останні півроку в регіоні. У грудні минулого року захворювання виявили також на півночі області, у Серединобудському районі, унаслідок чого були знищені понад 350 диких кабанів.